Доброе утро, Полтава. Мы в нашей национальной полиции города Полтавы. С Юлией Лещенко, речница нашей полиции, узнаем, что произошло в городе за прошедшие сутки. Юлечка, доброе утро. Доброе утро. Расскажите, пожалуйста, что было у нас хорошего, плохого? Ну, скорее всего, что хорошего не очень много. Ну, давайте почнемо з шахрайських дій, які були зафіксовані за добу. Було таких два повідомлення. Пов'язано це з шахрайськими діями в інтернеті. Потрапили на гачок шахраїв два чоловіка. Один хотів замовити в інтернеті автомобільні запчастини, замовив, перерахував гроші. Пройшов час. Свого обіцяного товару він так і не отримав. Вчора звернувся до поліції, провадження відкрили, шукаємо. Аналогічний випадок стався і з іншим полтавцем. Він хотів замовити меблеву фурнітуру. Продавець вимагав перерахування грошей через термінал, айбокси так звані. Перерахував, пройшло 2 тижні, не отримав. На дзвінки продавець не відповідав. Своїх грошей позбувся, товару немає. Тобто це... Мошенників не знайшли? Шукаємо, але надзвичайно важко встановити такого роду правопорушників. Шахрайських дій і зафіксовано у нас дуже багато, можливо, якось. І закликаємо громадян бути вкрай обережними, перевіряти продавців на інтернет-платформах, на торгових платформах, не перераховувати одразу всю суму, можливо, якось спочатку отримувати товар, а потім оплачувати. В крайньому випадку є сюди наложений платіж. Наложеним платежем, але все одно люди купляють, але потрібно все-таки бути трошки уважнішим, тому що дуже багато випадків і люди лишаються колосальних сум таким чином. Також у нас по Полтаві вночі пограбували жінку, забрали невідомий. Підбіг, зірвав сумку, в сумці були гроші, документи, особисті речі. Орієнтовано зараз на пошуки людини і патрульну поліцію, і наші слідчі оперативні групи шукаємо грабіжника. Це, до речі, сталося по вулиці Міщенка. 47-річна жінка. В центрі міста. В центрі міста. Є у нас і випадок наркозлочину в Полтаві. 99-го року народження, неповнолітній хлопець, при собі мав згорток з речовиною схожою на канабіс. Затримали його поліцейські, при собі мав, провадження відкрито, такий от випадок. Ну і все. В принципі, більш-менш спокійно. В цьому плані більш спокійно. Берегіть себе, якщо що, завжди дзвоніть на номер 102, вам тут завжди допоможуть. Если, не дай боги, что-то у вас произошло. Всем хорошего дня.